Вітаю вас, з вами магазин AutoZvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Xiaomi серія F4 Pro на цоколь HB3 з температурою світла 6000 Кельвін. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас запаковано дві світлодіодні лампи. Лампи потужні, заявлена потужність 45 Вт даних ламп. Повністю металевий корпус. На кожній лампі використовується по 12 потужних світлодіодів. Також є дві системи охолодження. Активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується 12 В з допомогою стандартного роз'єму. На дроті живлення є невеличкий ось такий от драйвер. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на живлення 12 В і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Підключаємо живлення. Ось так потужно, яскраво відсвічує лампа. Білий колір світла. Температура кольору заявлена 6000 Кельвін у даної лампи. Потужність, нагадаю, 45 Вт. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв. На комплект цих ламп обов'язково розповсюджується гарантія при купівлі